продемонструвати творчі здібності та допомогти українській армії. В Івано-Франківську провели благодійний концерт. Одними з його учасниць є юні танцівниці Марта та Анна. Дівчата розповідають, своїм танцем мають на меті популяризувати українську культуру. Адже в час війни це є надважливо. Головна мета нашого танцю – показати народні звичаї України. Тобто зараз ми відіграємо Івана Купала, відоме свято, тобто там вінки, дитинка, зараз костюми у нас відповідні, тобто сорочка і так далі. Тобто ми хочемо донести там народні свята України. Тому що зараз війна і потрібно просувати, не забувати наші народні обряди. Тобто ми маємо показувати, що ми сильні і показувати нашу міць. Потрібно пам'ятати наші традиції і не забувати про наші українські звичаї. До благодійного концерту разом зі своєю командою доєдналася й танцівниця Соломія. Їхній танцювальний номер на військову тематику, каже дівчина, аби нагадати українцям про події, що відбуваються в нашій державі. Ми покажемо ситуацію, яка сталася в країні, ми хочемо, щоб кожна людина відчула ці страждання, переживання. Ми описуємо вибухи, коли людина просто веселиться на час, і зразу починається війна, оці вибухи. Як бачите, в мене навіть костюм військовий. Також в рамках концерту відбувся благодійний аукціон, на якому свої картини представила художниця та співорганізаторка події Галина Когут. Кожна робота написана яскравими фарбами, що символізує розквіт та світле майбутнє України, розповідає Галина. Дуже багато змальовую різних тварин, інтерпретую їх, малюю масляними фарбами, додаю багато квітів, багато всяких перлинок, ізюминок. Ну, таке все дівчаче, яскраве, кольорове, принаймні таким воно було до війни. І коли почалась війна, трошки тони змінились, настрій змінився, але квіти залишились, віримо в перемогу. Крила стануть без сліз, без крові, і ми переможемо. Напевно, такі нотки пішли далі в картинах, тому настрій трошки помінявся. Одну з картин, а саме фламінго у жовтій спідниці, за понад 3 тисячі гривень придбала франківка Марія. За її словами, саме цю роботу одразу вподобала її маленька донечка. Тож вона, не думаючи, вирішила потішити дитину та ще й допомогти ЗСУ. Адже саме там зараз служить її чоловік. Сьогодні дівчинка приймала участь у виступі благодійному на внесок ЗСУ. Картину придбали, тому що вона побачила цю картину і сказала: «Мамо, я дуже хочу, це буде моя». І ми вирішили такий великий внесок, і ми будемо цю картину мати і згадувати наших добровольців, наших захисників ЗСУ, і будемо їм дуже вдячні за це. Ця картина буде зігрівати нас теплом, і дівчинку, що прийняла участь у такій благодійній справі. Загалом на благодійному концерті та аукціоні вдалося зібрати майже 50 тисяч гривень, які спрямують на потреби 115-ї окремої механізованої бригади. Ліліана Іванічук, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».